Хмельничанин Дмитро Гуцалюк гортає альбом зі своїми дитячими фотографіями та згадує свої свята і дні народження. Найкращі дні народження. Жили ми небагато, але я не можу сказати, що чогось в мене не було. У 22 роки, розповідає Дмитро, від знайомих дізнався, що його тато і мама не його біологічні батьки. Я взнав в зрілому віці, і я так, походив, напевно, день, порозкидував цю інформацію в себе в голові. І знаєте, нічого не помінялося. Нічого. Мене вдома ждав тато, мама, які ждали до того мене 22 роки. Я повністю вважаю їх рідними. Я ні одного дня в своєму житті я не відчував, що я прийомний. Та, каже, пригадує ту важку розмову з мамою. Вона просто сказала, що коли я був маленький, коли мене родили, мене залишили в дитячому будинку. Після того вона розплакалась. Своїх біологічних батьків Дмитро, каже, ніколи не шукав. Так а для чого? Ці люди мені, ніхто. Злості в мене до них немає. Дмитро розповідає, розуміє, як йому пощастило, що тато і мама взяли його до себе, і він не залишився в сиротинці. В один із таких дитячих закладів, каже він, навідується з однодумцями, привозять подарунки, влаштовують свята. Хтось на базарі торгує, хтось так само дітей тренує, хтось вчителем працює, хтось працює за кордоном. Але всі мене підтримують, даруємо діткам свято. Цього року дуже багато людей відкликнулось. За його словами, благодійністю він займається 6-й рік, а в цей дитячий заклад навідується щороку. Розповідає, туди потрапляють діти, які опинилися без батьківської опіки. Це перше їхнє місце, де вони знайомляться з новим форматом їхнього життя. І важливо на даному етапі показати, що вони потрібні, і що хтось може їм протягнути руки допомоги. Історія одного вихованця цього закладу, каже Дмитро, його найбільше вразила. В нього є 4 брата. Мама абсолютно адекватна, батько помер, і його просто відправили в цей центр, бо мама не встигає дивитися за всіма дітьми, вона працює на 3 роботах. По моїй неекспертній думці, соціальна підтримка в нас, якщо не на нулі, то близько того. Про себе Дмитро розповідає, він не багатій, має середні статки. Я маю все, що мені необхідне. Я маю кришу над головою, маю що поїсти. Як говорить одне грузинське прислів'я, якщо ти маєш трошки більше, ніж тобі треба, то зроби стіл більший, а не забор вищий. Я вірю в прогресію добра. Дмитро не одружений, його подруга Вікторія каже, повністю підтримує Дмитра. Люди бувають в різних ситуаціях, тим паче діти, які залишилися без батьків, вони потребують любові, але хоча б, любові ми їм не можемо дати, але хоча б цими подарунками якось, можливо, їм стане з ними краще, а для мене він робить теж достатньо. І я думаю, що ми можемо дозволити собі допомогти ще комусь. Ближче свято, яке організовує Дмитро з друзями, відбудеться 25 грудня. На нього, каже, запросять дітей воїнів АТО. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.